Не втомлюємося повторювати вам доброго ранку, доброго початку. Четверг, 18 січня. У нас є ще зовсім небагато часу, щоб розпочати цей новий день разом з вами. І як ми вам обіцяли, трішечки такого для розважливості, що почитати, найактуальніші, найцікавіші книги. Про все це буде далі з нашою ранковою гостею. Сьогодні до нашої студії завітала бібліотекар Тетяна Гервасіо. Доброго ранку вам, вітаю вас у нашій студії. І, як завжди, Тетяна принесла для нас свою нову добірку книжок. Так, це книги, новинки 2018 року. Так. Найактуальніші, найсвіжіші, найгарячіші книги в вашій увазі. Занотовуйте, записуйте рекомендації від Тетяни. Будь ласка, вам так, слово. Так, з чого нам? Давайте почнемо. Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні презентую вашій увазі, увазі всіх глядачів, 5 новинок. На мій погляд, дуже цікаві, актуальні і, як ви сказали, найгарячіші. Всі ці книги були видані в 2017 році. І почнемо із найгарячішої для всіх миколаївців, тому що ця книга видана в Миколаїві і про Миколаїв. Так. Називається вона «Ніколаїв. Год 1917». Написав її наш знаний історик Владислав Анатолійович Пархоменко. Він доктор історичних наук, людина дуже поважна і знана в наукових кругах, колах. І він написав цю книгу і презентував її в останні дні минулого року. Тобто це абсолютна новинка. Найсвіжіша. Найсвіжіша. Так, презентація, якщо я не помиляюсь, була 28 грудня. Так, будь ласка, накануні. І сам автор казав, що він ні в якому разі не нав'язує свою думку в цій книгі, а лише констатує факти, історичні факти. Так? Абсолютно вірно. Я з вами абсолютно згодна і підтверджую це. Автор наголошував на тому, що при написанні книги він користувався виключно архівними джерелами та періодикою того часу, тобто працював в архівах, працював довго і досконало і презентував нашій увазі цю книгу. Автор також наголошував на тому, що вона, не дивлячись на те, що написана, скажімо так, на досить складну таку тему, вона є цікавою для широкого кола глядачів. Тобто людина, яка, в принципі, ну, скажімо так, ніколи не цікавилась, можливо, історією, але хоче знати історію конкретно рідного краю, або цікавиться українською революцією 1917-21 років, вона може взяти цю книгу і без спеціальної підготовки прочитати і все зрозуміти. І знову ж, Миколаїв, так, наше рідне місто, 100 років тому, як все відбувалося, соціальне життя, громадське життя, політичне життя, все в цій книзі. Тому я дуже рекомендую її для прочитання всім миколаївцям і всім, хто любить рідне місто, цікавиться його історією. Екземпляри вже дуже скоро потраплять у всі бібліотеки міста. Тобто, вони вже є у всіх бібліотеках. Все, так, можна поспішати. Так що, в принципі, ці книги були роздані всі основні бібліотеки міста, публічні, а також шкільні бібліотеки. І я думаю, що, можливо, бажаючі можуть придбати її, звернувшись до автора або звернувшись у видавництво, яке видавало цю книгу. То будь-хто може її отримати, почитати і подумати над тим, що описано в цих книгах. Ну тоді більш від такого, зрозуміло. Так, перейдемо до більш такого веселого, я б сказала, розважального. Що так. У нас далі? У нас сьогодні уже рік собаки, так? Так. Тому так. Пропоную вашій увазі. Ой, чудово, неймовірно, просто приголомшливу книгу, яка називається «Життя і мета собаки». Рекомендую її всім, хто любить собак, всі, хто любить тварин, всі, хто хоче прочитати класну книгу американського автора Брюса Кемерона. Це абсолютний бестселер 2016 року. В 2017 році вона була екранізована. Так, так. Це славнозвісний фільм. Це там, саме той фільм. Цей фільм був знятий саме по цій славнозвісній книзі. Ви знаєте, я її не прочитала, але це мій маст-рід. Я обов'язково її прочитаю. Вона також найгарячіша з пилу жару 2017 року. Тільки зовсім нещодавно з'явилася у нас в бібліотеці. Так от, прочитавши цю книгу, ви будете бачити світ, життя очима собаки, мислити як собака, оцінювати події і людей, власне, по-собачому. І якщо ви не любили собак, ви їх обов'язково полюбите, а якщо ви їх любили, то ви просто будете божеволіти від любові до них. Тому що, кажучи, починаючи читати цю книжечку, можна запастися хустинками, щоб там час від часу промокати сльози. Але ці сльози будуть сльозами, знаєте, світлими, сльозами радості, тому що
Книга чудова, неймовірна. Я не хочу говорити зараз, розкривати зміст. Не хочеться ніяких спойлерів. Але він дуже глибокий. Так, вона дуже класна. Всім раджу прочитати. І цю книгу можна дарувати друзям. Можна читати дітям із дітьми. Можна читати самому. І ця книга для обов'язкового прочитання, щоб стати добрішим. Знаєте, світла грустя може кожному запасти в душу і отримуємо, ну, справжнісіньке задоволення. Я теж хочу долучитися до вас, порекомендувати, дійсно, щоб ця книга стала маст-рідом, тому що фільм дійсно був колосальний успіх, але я завжди є прихильником саме чомусь книг, а не екранізації, тому варто, обов'язково варто прочитати, рекомендуємо я вам. Крокуємо далі, так? Крокуємо як далі. Третя книга наша. Крокуємо далі. Представляю вашій увазі також дуже нову книгу. Це американська письменниця Лорен Олівер. Вона написала цю книгу «Поки я не впала», вона написала її у 2010 році. А в 2017 році ми маємо можливість читати її українською. Українське видавництво переклало її, дуже класний переклад, і читаємо цю книгу. Чому я її рекомендую? Знаєте, її відносять до, так називають її ще Young Adult, література для підлітків. Але ви знаєте, література для підлітків є актуальною і для дорослих також, тому що в ній піднімаються теми, які цікаві і дорослим, і молоді. Тут також дуже цікава книга, все відбувається одного дня, 12 лютого. Дівчина дуже популярна, дівчина одна із найпопулярніших в школі, старшокласниця, випускниця, прокидається зранку, і це день Купідона. День напередодні Дня Святого Валентина. У неї, така романтична історія. Ну, починається дуже, дуже цікаво, романтично. Вона прокидається з такою думкою, скільки я отримую сьогодні троянд, хто проявить до мене симпатію і так далі. Чи зверне увагу на мене коханий хлопець. І ось цей день мав стати одним із багатьох днів її життя, але він став останнім. В цей день вона помирає. На наступний день прокидається і знову 12 лютого. Якщо не помиляюсь, 7 разів, так? Да? 7 разів, абсолютно вірно. Ви, напевно, читали. Намагаюсь це зробити. 7 разів вона просинається, і 7 разів вона просинається саме 12 лютого. І вона спочатку не розуміє, знаєте, в голову зразу приходить наш улюблений фільм «День сурка», так? Так. Відчуття дежавю повторюється знову і знову. І ось головна героїня Саманта просинається і знову думаю, ну чому знову цей день? Що я зробила не так? І що я можу зробити для того, щоб щось змінити? Вона проживає 7 днів цей день, і в результаті, також не буду розповідати, що відбувається, кінець важко назвати хеппі-ендом, але він все-таки здається правильним і світлим. Ця книга також екранізована. Екранізація вийшла влітку 2017 року, але знову ж я згодна з Іриною, що спочатку читайте, а потім дивіться. Зовсім інше сприйняття, абсолютно. Так. І цю книгу теж рекомендую особисто для себе, тому що саме завдяки їй пізнаємо, що ми можемо втратити. Так? Це дуже глибока книга. Абсолютно вірно. Героїня цієї книги, Саманта, вона зовсім по-новому подивилася на своїх батьків, на свою сестричку, на своє життя. Вона перецінила все повністю. Тому для тих, хто хоче працювати над собою, щось змінювати зараз, то читати обов'язково. Угу. Четверта наша наступна книга. Наступна книга називається «Почерк судьби». Її написала Шарлотта Лукас, це німецька авторка. Місце дії, місто Гамбург. Два головних герої, які живуть паралельно один від одного в одному місті, але не перетинаються. Він, ну, скажімо так, успішний, гарний. У нього все розписано по нотам, він видавець, його звати Йонатан. Вона Ханна, у неї власний бізнес, вона дуже весела і позитивна. Все починається з того, що 1 січня головний герой, який ніколи, ні в чому не відступає від своїх планів і принципів, здавалось би, 1 січня, Новий рік, всі люди відпочивають, хтось іде в гості, а він іде, на, як завжди, на ранкову пробіжку. І ось з ним стається щось неймовірне. Коли він повертається з прибіжки, на його велосипеді висить сумка. В сумці щоденник. І відкривши його, він розуміє, що це не його сумка, не його річ, але він думає, якщо я відкрию цей щоденник, я знайду власне господаря і зможу його повернути. Він відкриває цей щоденник, і перший запис, який він бачить, там написано «Твій ідеальний рік». І починається кожен день розписаний, починаючи з 1 січня і закінчуючи останнім днем року, 31 грудня. І написано, власне, для нього, і написано, що ти, там, наприклад, прокидаєш,
повертаєшся, снідаєш, йдеш на прогулянку і так далі, написано начебто для нього, але про людей, яких він не знає. Головний герой вирішує за будь-яку ціну, як порядна людина, повернути цього щоденника його власнику, хоче власника знайти, але ви знаєте, його так ці записи, скажімо так, зацікавили, що він починає ходити в ті місця, робити ті речі, які записані в цьому щоденнику. Життя його змінюється на всі 100%. Ця книга для тих, хто, знаєте, прихильник психології такого, ну, мотивації жити краще, жити веселіше. І в цій книгі, власне, головний герой, він переймається зовсім іншою психологією, змінює своє життя на 100% і знаходить те, чого йому так не вистачало. Хоча йому здавалося, що в нього ідеальне життя. Але переживши цей ідеальний рік, написаний і розписаний для нього, він зрозумів, що насправді йому багато чого не вистачало, і я думаю, що коли прочитаєте, то кожен зробить висновок для себе, чи став він щасливішим, це головний герой. Так, то можна якийсь приклад взяти, так. І якщо не помиляюся, бачу у вас 36,6 котів детективів, так? Приділимо зараз увагу дітям, якщо казка, так? Будь ласка. Так, будь ласка. Ну і остання наша книжечка, і, скажімо так, це вибух оптимізму, веселощів і всіх найпрекрасніших емоцій, які, власне, може й дати читання. Читання з дитиною чи для дитини. Я ось нещодавно натрапила на таку думку, що коли ми стаємо вже настільки дорослими, ми починаємо читати дитячі книжки. Так, власне, оцю книжку я прочитала з таким великим задоволенням, як думаю, що кожен із нас, з глядачів. Їй написала українська авторка Галина Вдовиченко «36,6 котів». Це книга про те, як одного, скажімо так, дощового ранку 36 дорослих і 6 маленьких котиків прийшли на поріг до однієї чарівної львівської пані і попросилися до неї переночувати на одну єдину ніч. Вони сказали, що ми справжні борці зі щурами, а вона страшенно боялася щурів. І вони сказали, на одну ніч пустіть нас, будь ласка, ми вас захистимо і у вас все буде прекрасно. І ось вона їх впустила. І що з цього вийшло, будь ласка, читайте в цій чудовій книжці. Хочеться, знаєте, її брати, гортати, тому що тут неймовірні, просто неймовірно прекрасні ілюстрації. Я сама подивилася, там дуже цікаво, особливо імена просто тих котів. Котиків, ну зараз я так, не просто це все знайти, але кожен котик має своє ім'я, кожен котик має свій характер і свою зовнішність, ні одного схожого один на одного. Я рекомендую читати, рекомендую дивитися малюночки, роздивлятися. Книга дійсно класна, цікава і, опять же, наголошую, 36,6 оптимальна температура тіла, так? І ось котик, коли просилися до цієї пані Крепової, вони казали, 36,6 – це ідеальна температура, а от 42, те, що дає в сумі, це вже не дуже гарно. Так ось, книга про гармонію, про щастя і про те, що 36,6 – котиків. І ця книга, вона буде прекрасним доповненням до вечора, до дня, до ранку. Так що рекомендую всім для того, щоб підняти настрій і бути в нормі. Звичайно, дякую, да, вам. Ви, як завжди, вмієте зацікавити, заінтригувати, хочеться взяти в руки книгу, обов'язково її прочитати. Нагадаю, що у нас в гостях була Тетяна Гірвасєва, бібліотекар. Приходьте до нас з найгарячішими новинками. Ми завжди вам раді.